А у польському місті Познань відбувся щорічний міжнародний ярмарок Pol Eco System. Чи брали участь у заході представники з України? І що потрібно для того, аби залучити міжнародні інвестиції для реалізації екологічних проєктів? Дивіться в сюжеті. Міжнародний екологічний ярмарок Pol Eco System – це найсолідніший екологічний захід Європи. Сьогодні сюди з'їхалися представники з різних країн світу, щоб обмінятися досвідом у сфері захисту довкілля. Перші організатори заходу порушили питання про реконструкцію очисних споруд в Україні за європейські кошти, щоб стічні води з нашої країни менше забруднювали польські річки, які впадають у Балтійське море. Національний фонд охорони середовища Польщі у Варшаві зацікавлений фінансувати екологічні проекти лише в прикордонних областях України, зокрема, щоб зменшити забруднення басейну Західного Бугу, бо туди потрапляють неочищені стоки Львівщини. Водночас ми, обласний фонд, готові співпрацювати з усією Україною. Тому і реалізували цей пілотний просвітницький проект і запросили до участі у ярмарку журналістів з усіх областей вашої країни. Ярмарок Pol Eco System у Польщі вперше організували 20 років тому, бо хотіли перейняти у західноєвропейських країн досвід у сфері захисту довкілля. А нині поляки пишаються тим, що самі вже мають чим поділитися. Гроші – важлива річ, але ще важливіше у вирішенні екологічних питань – змінити свідомість людей. Важливо, щоб людей дратувало, чому брудна вода, чому сміття під ногами, і щоб люди змушували чиновників ці питання вирішувати. Польська сторона може бути лише в ролі експерта, порадити, оцінити перелік робіт, послідовність їх виконання. Та ми не можемо змусити партнерів дотримуватися саме наших рекомендацій. Це право суспільства. На охорону довкілля в Польщі витрачають в переводі на гривні понад 120 мільярдів щороку. Це гроші з різних джерел. Та передусім це податки і штрафи, які платять ті, хто забруднює довкілля. Таку систему опіки над природою поляки сформували, коли пристосували своє законодавство до європейського. Вже було багато спроб адаптувати українське законодавство. Я особисто презентував у Верховній Раді закони і директиви ще до того, як президент України наклав на них вето в минулому році. Потім під тиском Євросоюзу Україна взяла інший курс. Сподіваємося, що ці вагомі частини законодавства буде затверджено, бо вони відіграють вирішальну роль у співфінансуванні для України важливих проєктів. Якщо їх запровадять, ви нарешті матимете доступ до чистої води і повітря. У рамках ярмарку Pol Eco System провели виставку, де було представлено найновіші технології в сфері захисту довкілля. Також відзначили підприємців та представників ЗМІ. Престижну нагороду вперше вручили і єдиному журналісту з України Петру Мідрігану. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, Назар Петуляк, телевізійні новини Миколаївщини.